А зараз наступний брифінг. До слова запрошуємо представника Кабінету міністрів України у Верховній Раді Верещук Ірину Андріївну. Будь ласка. Вітаю. Вітаю, шановні колеги. Декілька слів хочу долучитися до привітань. Дозвольте від уряду подякувати президенту Зеленському, тим людям, журналістам, тим організаціям, нашим військовослужбовцям, які долучилися до звільнення наших військовополонених, наших політичних бранців. Дякую всім сердечно. А також дозвольте доповісти декілька слів про те, що сьогодні на Погоджувальну раду запропонував Кабінет міністрів в якості законопроєктів. Найперше, варто зазначити наступне. Сьогодні ми маємо два пріоритетних напрямки роботи Кабінету міністрів. Це програма уряду. І до 29 вересня така програма буде розроблена і запрезентована. А також ми маємо наступний напрямок – це держбюджет. Держбюджет – це дуже важливо, і ми маємо дедлайн до 15 вересня. Дуже мало часу. Саме тому сьогодні на Погоджувальній раді обговорювалось питання, аби дати можливість і дати час урядові України розробити в повній мірі і забезпечити потім уже виконання вказаних напрямків пріоритетних роботи, тобто програми і держбюджету. Також ми сьогодні запропонували і внесли власне законопроекти, які стосуються ратифікації міждержавних угод. Якщо потрібно, я можу їх зачитати, якщо вважаєте за потрібне лише у вигляді запитань, тоді буду вдячна. Також ми запропонували і внесли три законопроекти, які стосуються внесення змін до закону України про держбюджет, а також які стосуються виконання, власне, ратифікованих угод, і це внесення змін до Податкового кодексу України. Якщо будуть детальніші запитання, охоче відповім. Дякую. Будь ласка, є запитання. Телеканал «Наш», Даша Філоненко. Пані Ірино, доброго дня. Ми знаємо, що Володимир Зеленський дав доручення уряду розробити всі необхідні нормативні акти, щоб потім вже передати закон про вільний ринок землі, проект закону Верховній Раді, щоб вона вже могла його ухвалювати з нового 2020 року. Які є напрацювання, які основні задачі, на якій стадії, як це взагалі працюватиме? На сьогодні відповідні міністерства працюють, відповідні відомства працюють. Звичайно, все буде виконано в строк, але я попрошу зачекати, тому що насправді концепція, яка лише розробляється, потребує детального вивчення, а також обговорення. Ми повинні забезпечити розуміння цієї концепції в суспільстві. Суспільство повинно підтримувати таку концепцію, і лише тоді ми зможемо говорити про те, що ми виконали завдання президента в частині розроблення, власне, законопроєктів. Це не буде один законопроєкт, це буде декілька, тому що вони регулюватимуть поетапне відкриття ринку землі. Дякую. Шановні колеги, є ще запитання? Будь ласка, телеканал «Ньюзван». Пані Ірино, хотілося б, щоб ви, можливо, вже зараз могли уточнити по ключових цифрах майбутнього основного кошторису країни на 20-й рік, які передбачені можуть бути найнижчі планки в контексті заробітних плат, в контексті все ж таки пенсійного забезпечення, взагалі всіх соціальних виплат, про які може йтися, і чи будуть закладені якісь суттєві зміни от безпосередньо в утримання чиновницького апарату і так далі. Дякую за запитання, але, на жаль, станом на цю годину я не володію такими цифрами. Сподіваюся, що вже до наступного прес-брифінгу я буду їх мати. Шановні колеги, є ще запитання? Телеканал 112 біжить. Будь ласка. Доброго дня. Тобто, правильно розумію, курс долара наступний рік, поки що ці цифри ще ви не знаєте, не закладені. Минулий уряд. Ні, вони закладені, я не знаю. А ви не знаєте так. Ще тільки. Добре, дякую. Шановні колеги, якщо запитань немає, то брифінг Ірини Верещук закінчено. Дякую. На цьому брифінги завершено. Більше учасників не передбачено. Дякуємо за увагу.